Російські військові збільшили кількість блокпостів у тимчасово окупованому Токмаку Пологівського району. Про це Суспільному телефоном розповів голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб. Вони як ходили, так і ходять, як пристають до людей, так і пристають, як требують документи російські паспорта, так і наполягають, щоб їм показували. Як пристають показати телефони, так і продовжують. Буряти і південні там частини Росії, і саме обідно, щоб знову з'явилися їхні ДНР і ЛНР. Нові. Якщо б не похабно, навіть ще й гірше. Поселялися там по 5 чоловік, зараз поселяються і по 10. Заселяють окопи і ходять із такі підслуховані на Дагарі. Слова, якщо бійник без Бога, то будемо робити ноги.